Засідали в робочому порядку і депутати Слов'янського району. Вони підбивали підсумки роботи в першому півріччі. Загалом показники роботи щодо попереднього року не дуже змінилися. Натомість є нововведення. Дві школи Слов'янського району стануть учасниками проєкту «Зелені інвестиції» у рамках Кіотського протоколу. Ці гроші спрямують на утеплення школи в Маяках і Красноармійського навчально-виховного комплексу. В рамках реалізації програм по «Зеленим інвестиціям» будет произведен капитальный ремонт здания. В первую очередь, это работы, связанные с теплосберегающими технологиями. Крыша, утепление фасада, утепление окон и дверей, если точнее, то замена окон и дверей на энергосберегающие. У загальноосвітніх школах району до нового навчального року виконано роботу встановлення піролізних котлів. Шкільні котельні реконструйовано в Райгородку, Хрестищі та Малинівці на загальну суму майже 82 тисячі гривень. Що ж до інших проблем соціальної сфери, зі слів заступника голови райдержадміністрації Олени Ковальової, погіршилася ситуація з виплатою заробітної платні. Якщо на початок року борги були на підприємствах-банкрутах, то наразі вони є і на економічно активних підприємствах. Проте керівництво Слов'янського району не втрачає оптимізму, адже впевнено, важливо бачити негативні моменти в роботі, аби мати змогу їх подолати.